як ви знаєте, у нас є достовірні історичні наявні свідоцтва про те, що провулок Воронцовський було одним з перших в Російській імперії заасфальтовано. Але він був асфальтований не весь час свого існування. Десь після 30 років експлуатації цього асфальтового покриття його все ж таки замостили бруківкою історичною, яка приїжджала сюди як баласт. І майже протягом 100 років він існував у цьому замості. Тобто був замощений дійсно бруківкою. Але всередині 20 століття його знов таки покрили асфальтом, і на той момент було повністю проведено демонтаж бруківки історичної. І до теперішнього часу, з початком робіт по перекладенню простору дороги і тротуарів, бруківки знайдено не було. Нами було зафіксовано поодинокі лавові плити, вони всі зафіксовані, всі пораховані. І, як ви знаєте, було знайдено невеличкий простір за мосту, який складався із так званих плит піщаніка, які містять собою, скажімо так, найстаріше покриття цього провулку, ще до того, як його було заасфальтовано. Справа в тому, що трохи навівши довідку, ми з'ясували, що достатньо багато вулиць дійсно було покрите такими плитами великими піщаніку. Але, на жаль, він не виправдував себе як покриття, що могло існувати достатньо довгий тривалий час. Як ви знаєте, піщанік достатньо крихкий. І постійно їжджачи по ним повозки, ходячи люди, вони піднімають, знімають пил. І це все зовсім негарно було для міста на той час. Тому і було прийнято рішення ще за часів губернатора Воронцова замостити, заасфальтувати, а потім вже пізніше все ж таки зробити тут бруківку, бруківочне покриття. Нами було виявлено десь приблизно 30 таких плит. На жаль, всі вони були в дуже поганому стані. І нами лише було отобрано 8 цілих, які ми вирішили спільним рішенням все ж таки залишити в Воронцовському провулку в якості наглядного такого прикладу, яким чином було замощено цей провулок під час свого існування саме на перші роки існування міста Одеси. Як ви бачите, це частина впритул примикає до фасаду однієї з будівлі по вулиці Воронцовській. Я думаю, що згодом ми поставимо невеличку табличку інформаційну, яка буде для туристів говорити, що саме це є і яким же чином воно співвідноситься з історією цього провулку. І сподіваюся, це стане ще однією такою невеличкою маленькою родзинкою, яка буде приваблювати сюди туристів в цей провулок. Щодо лавових плит, десь місяць тому ми спілкувалися з мешканцями будинку номер 1, вони хотіли у дворі... Так, я вибачаюся. Справа в тому, що дійсно під час проведення робіт, з проведення комунікацій до цього будинку, було звернення мешканців цього будинку на нашу адресу. Декілька разів ми виходили і сумісно з управлінням дорожнього господарства було вирішено, що на теперішній момент мешканці самі повинні вирішити, чи вони хочуть зробити асфальтове покриття і дочекатись, поки буде проведена якась комплексний благоустрій цього двору, для того, щоб повернути повністю замост лавовими плитами. Вони також сказали, що мають бажання власне зберігати ці лавові плити, на що нами було складено акт прийому передачі, і зараз ми чекаємо підпису від уповноваженої особи цього будинку для того, щоб він прийняв їх на зберігання. Якщо все ж таки мешканці захочуть повернути ці плити на своє історичне місце, вони сказали, що вони зроблять це під нашим наглядом, але власними, як то кажуть, власними силами.